членам, браття українці, усміхнеться доля. На подвір'ї 20-ї школи у Полтаві зібралися учні, вчителі, військові та містяни. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять загиблих випускників закладу. Це п'ятеро захисників, які полягли за незалежність України протягом останніх 2 років. Микола Бабенко, Тарас Ляшенко, Сергій Шарпило, Олександр Капусник та Віталій Грицаєнко. Я завжди кожного ранку, як прокидаюся, задаю собі запитання. Мій чоловік дав мені свободу, дав мені життя, дав волю моєї дитині. А що зробила ти? А ми повинні робити завжди пам'ять. Тому пам'ять повинна бути навіки в наших серцях, у наших душах. У День захисників та захисниць України родина 20-ї школи вшанувала своїх героїв закладанням алеї пам'яті. Діти висадили 5 кущів калини. Ця алея – символ патріотизму випускників, які у боротьбі за мирне майбутнє віддали найдорожче – життя, розповіла директор навчального закладу Валентина Сорочан. Ми дуже хочемо, ми сподіваємося, ми віримо в те, що наша алея не буде поповнюватися кущами калини. Ми ці 5 кущів будемо оберігати, поливати, доглядати. Хай вони будуть пам'ять про наших героїв, а інші хай всі будуть залишаються живими. Після урочистостей усі охочі мали змогу відвідати музей історії школи. Експозицію про загиблих героїв зараз доопрацьовують. До інформації про Віталія Грицаєнка додадуть стенди і про решту випускників, що не повернулися з поля бою. В експозиції в нас є прапори, підписані учасниками бойових дій, які можуть побачити учні нашої школи. Крім прапорів експозиції є для нас це реліквії. 54-та окрема бригада передала нам ось такий пам'ятний знак на згадку про те, що ми їх підтримуємо, їм допомагаємо. Нині у школі працюють над проєктом створення електронної книги пам'яті. Роблять це, щоб спогади про загиблих на фронті випускників залишилися для майбутнього покоління.